Ображений. Це де Це не смішно. У Коломиї завалилася стіна навчального корпусу економіко-правового коледжу, який розташований неподалік вокзалу. Сталося це у понеділок в обідню пору. Працівники коледжу помітили, що на стіні руйнується пінопласт, почули тріск, включили сирену і терміново евакуювали учнів та персонал. Керівник закладу повідомив, що евакуація людей пройшла успішно, тому жертв та потерпілих немає. Газ у будівлі вимкнули ще два тижні тому, коли закінчився опалювальний сезон, тому загрози вибуху не було. Наразі створена спеціальна комісія, яка з'ясовує всі обставини та причини цієї надзвичайної ситуації. Комісію очолює міський голова Ігор Слюзар. Навчання у закладі поки припинено, всі чутки про вибух, які ширяться соцмережами, міський голова спростовує. Далі пряма мова з місця події. Ми свідки бачимо, що одна стіна обвалилася в коледжі. По словах директора, всіх вивели, була оголошена тривога. В принципі, спрацювало тоді керівництво добре. Причини обвалу будуть виясняти технічні експерти. Зараз треба ліквідувати можливість дальшого обвалу будівлі, а комісія по надзвичайці скликана і зараз всі міри будуть приймати. Завод «Коломия Сільмаш» був адміністративний корпус. Київський торгово-економічний університет викупив її і влаштував тут навчальний заклад. В принципі, будівля, напевно, 60-х років. Бо будівля цегляна і вона має гарантійний термін тільки експлуатації не менше 50 років. Ну, в принципі, десь так і підходить 50 років. Тому. Вибуху не було, свідки є, діти всі вийшли і дивились вже ззовні, як обвалювалася стіна. Так що, то ясно, що є конструктивне якесь порушення, але будуть виясняти технічні. Наразі ще буде навчання припинено, я так розумію. Зараз, я думаю, ми приймемо рішення, де вони будуть продовжувати навчальний процес. Нами однозначно буде призначена перевірка, буде порушено кримінальне провадження, буде проводити судове розслідування для того, щоб з'ясувати, чи які є причини, які підстави, чому це сталося. Стосовно, я думаю, порушення чи будівельних норм, чи технічних умов, чи інші, які там були причини, для того, щоб встановити істину у даній ситуації. Було згідно всіх вимог, ви чули, що була сирена, бо ви як прийшли, діти всі були на вулиці, так чи ні? Сигнал тривоги, діти були евакуйовані. Ну я ж в кінці залишився подивитися, ну ви бачили, що вийшов останній, що аудиторії, що всіх. Подивився, що аудиторії вільні, тоді вже сам виходив. Все, здувся пінопласт. І пішли тріщини. Я забігаю в кабінет, дивлюся панель, пішла тріщина панелі. Бо якраз та панель завалена мого кабінету, бачите? Щоб, ну, рядом, що пішли тріщини. Газ відключений два тижні тому. Зриву ніякого, нічого, такий зрив, нічого не було. Тому що, бачите, отако пінопласт здувся і тако сіло. Шановні, я не інженер, що по техніці безпеки. Я лише директором півтора року, до двох років. Я не можу вам сказати, про що це є. Нічого не відчули. Просто то на території їдальні нашої позвонили наші буфетчики, сказали, що стіна валиться, всіх бігом дітей евакуували. Та у нас 500 є в коледжі дітей, ну дехто на практиці вже з дітей. Почало тріщати десь годину тому назад. Бо почало тріщати з цього, із столової. Бо я ще прийшла їсти, а кажуть мені, дівчата, не сідайте біля цього, бо тріщить. Кажу, може, якісь щурі бігають, або хто його знає. І все. Ми пішли на заняття, почалася пара, і раптом страшна тривога. І ми всі дітей ви так полишали там всі речі. На четвертій парі. Ну, сидимо і чуємо, що це постійно. Думаю, ну зараз вийдуть всі, як в нас там завжди навчання, а то не припиняється. Ми вже вийшли тут. Емма Павлівна є? Скажи, що